Добрий, сьогодні шмат наших союзників, які знаходяться за межами нашої Отчини, у Польщі, у Латвії, Литві, в Україні, зараз знаходяться на акціях на межі з Білоруссю. І вони відстоюють наше право і право наших согромадянів, які зараз знаходяться в Білорусі, а так само право наших політв'язнів на свободу і на ліпше життя нашої вольної будущої Білорусі. Ми передаємо їм велике привітання. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Так само сьогодні у нас 7-я годовина визволення города Маріуполя від усходніх окупантів. Тоді вони зламали свої зуби об Україну. Зараз вони перекинуться на Білорусь. І наша задача так само не допустити повторення подій, які були в Україні в 2014 році, а так само не допустити, щоб Білорусь стала частиною Росії. Живе Білорусь! І ми так само передаємо привітання бойцям тоді батальйона зараз полка Азов, які приймали уділ у визволенні города Маріуполя від окупантів до Сходу. Живе Білорусь! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! А так само ми всі разом передаємо привітання іще одному нашому союзнику, нашому добровольцю з позивним Зубр, який зараз поки що не з нами, який зараз поки що чекає у Польщі, коли зможе знову уїхати на територію України. Зубр, ми з тобою, ми про тебе не забилися, ми передаємо тобі привітання, ми чекаємо тебе у Києві. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Живе! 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 Живе Білорусь! Живе Білорусь!